Розроблені ноги, переламані руки, серйозні травми живота та грудної клітини тощо. При такому поєднанні тілесних ушкоджень люди гинуть у 80%. Галині Лапшиній, можна сказати, пощастило. Ми вчора операцію не зробили. Дві ноги були розроблені повністю. Ну, пообіцяв доктор мій, скоро я запригаю, через 10 днів. Наразі жінка пережила остаточний етап оперативного втручання. Відразу 5 відновлюючих операцій на всі постраждалі органи. Тільки названня всіх операцій займає більше сторінці тексту. Схема і послідовність корекції була наскільки детально продумана, що всі вмішательства вдалося провести в рамках одного наркозу з мінімальною нагрузкою на нашу пацієнтку. В операційній працювали водночас 6 ортопедів-травматологів, операційні асистенти, анестезіологи та медсестри. Загалом 12 чоловік, які протягом 3 годин намагались відновити здоров'я жінки, використовуючи при цьому найсучасніші медичні технології. Була використана методика щелепно-кісткового синтезу на одній голені, методика малоінвазивного функціонально стабільного остеосинтезу на другій голені, закритої репозиції з остеосинтезом костей предплечья. Для этого у нас есть все необходимое, есть набор инструментов, набор металлоконструкций. Это все выполнялось под рентген-контролем. Одномоментно выполнили операции на всех сегментах с использованием малотравматичных технологий, хорошего современного оборудования, техники остеосинтеза и восстановили все эти сегменты. Хочу отметить, что, в общем-то, первый этап сразу же травматической болезни, заживления ран. Все пройшло, слава Богу, благополучно. Вже на другий день після операції жінка попросила дві речі – побачити чоловіка та кефіру. Лікарі запевняють, це свідчить про те, що справа йде на поправку. І головне у цьому – настрій пацієнтки, яка в свою чергу дуже вірить в одужання. Приходиться вірити. У мене мама сімейного віку. Муж дуже хороший, який тут буває по два рази в день. Якщо не муж, не знаю, щоб взагалі тихо. Вот. Ну и ребенок у нас 25 лет, которого я тоже очень верю. Не хочу отвести его. Чтобы он на примере мамы шел вперед и вперед. Вже за тиждень, максимум 10 днів, жінці дозволять підніматись. Утім, загальний процес реабілітації, відзначають лікарі, триватиме набагато довше. На лікарняному ліжку Галині доведеться провести як мінімум півроку. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.